Дуже складне питання для багатьох дачників-початківців. Як обрізати звичайнісіньку ожину? Насправді все не те, що просто, а елементарно. Дивіться уважно, що відрізати, що залишити. Все просто. От підходимо, дивимося, те, що у нас із старими такими суцвіттями, там, де були ягідки ожини сухі, це вже солома, такі дебелячі гілки. І ці гілки ми під низ отак раз, і вирізаємо. Це гілка з суцвіттями була, да? Провіряємо. Це з суцвіттями. І оцю гілку ми під низ хрясь і вирізаємо. І так ми вирізаємо всі ті гілки, які побачили із суцвіттями. А ті гілки, які були без суцвіть, ми їх просто укорачуємо. Це була теорія. Зараз я обріжу цей кущ. Ви подивитесь і побачите, що вийшло у фіналі. До речі, обрізати ожину можна як восени, так і весною. Суттєвої різниці ніякої немає. Не бійтесь видаляти навіть дуже товсті гілки із суцвіттями, вони вам уже не дадуть урожаю в будь-якому разі, це сухостой, звісно, якщо ця ожина не ремонтантна. Ремонтантна – це та, що дає 2 урожаї за сезон. Так, етап номер 1 є. Все сухе ми вичистили, тобто все старе. Тепер нам треба обрізати те, що залишилося. Тут елементарно ще все простіше. Бачите, палички, є центральне стебло, і якщо від центрального стебла погнали такі бочинки, ми ці бочинки там на глаз сантиметрів 50-60 приблизно вирізаємо. І отак оці стеблинки, це довгувато. Якщо ви ставите трошки длинші чи трошки коротше, нічого страшного йому не станеться. Якщо ось така одна стеблинка, бачите, тоненька, її десь на висоті так метра півтора. Ну, тут ще момент, ми підв'язуємо до шпалерки, не обов'язково конкретно так, отак трошки вище, щоб можна було її підв'язати до шпалерки. Чи обов'язкова для ожини шпалерка? Ні, не обов'язкова, просто якщо її не підв'язувати, то під вагою урожаю гілочки будуть нахилятися і ягідки будуть забруднюватись. От і вся філософія. Так, пообрізали. І оце те, що у нас залишилося. Спеціально я вибрав от такий кущик, бо тут було багато старого, те, що ми дебели гілок. Питання, якщо все вирізати, то ось, осталося ж мало. Да, була, ну, що виросло? Тут проблема вже в іншому. Якщо з молодняка пішло мало, то тут є якась причина. Або від хруща не потравили, хрущ виїв, або там добрива мало було. Тобто чомусь вона не давала гарно молодняка по якійсь причині, але це вже третя історія, правильно? Під час обрізки те, що із квітами було, із суцвіттями, старими ягодами, те вирізали, що залишилось, підрізали, що маємо, те маємо. Получилося. До речі, якщо у вас уже багато, наприклад, таких кущиків, які слабенькі, дають із року в рік мало молодняка, їх краще викорчувати і посадити натомість новий. І навіть з цього кущика ви можете пригнути, ну не оцю стеблинку вже пригнути, а коли молодняк пускається, молодняк у вас оце буде плодоносити, а молодняк у вас буде вистрелювати, який буде плодоносити на новий рік. Ну, понятно. І отой молодняк десь в кінці, в середині серпня приблизно, як воно вже таке пішло, є що пригнути, ви його прикопуєте, це я не раз уже показував, воно пускає корінці і вже прямо до осені у вас буде чим замінити. Кілька отак молоднячків попригибайте. І все, у вас буде цілий вибір. Більш того, оце бачили, ми обрізали отут на оцій сильній гілці, було так одна длинна хаботька, друга, третя. Оцю гілку взяти в кінці літа і отак його поприкопувати. І оце все у вас будуть нові молоднячки, які ви можете, ну, грубо говоря, сюди натикати чи куди вам понравиться. Десь така історія. Тобто, зрозуміли, якщо кущі старі захаращені, от вже дуже там важко його витягувати, проще туди один чи два посадити натомість і не мучать ні його, ні себе. Ну і от хробачка, звісно, обробити того, що хробачок – це штука зла. Хух! Обрізали ми наш ряд ожини повністю, на це нас пішло, та щось півчаса пішло, так? Угу. Взагалі, отут кущі 12-15, не знаю. Оце все у нас, отут у нас оце кубло. Повирізали, повикидали, а потім повичищав. Раджу пройтись перевірить, того, що не все, бачите, пропустили одненьку. Оцю штуку ми потім всю попідв'язуємо на шпалерку, щоб воно не лягало у нас. Та і все. До речі, раджу вам повигрібати все старе листя. Чому? Тому що на будь-яких листях, отут знизу, накопляється грибок.
тут з одної сторони може бути компост, але листя, коли воно вже перепрівше, коли компост всередині, коли ви його закопали, то там хорошо. А коли зверху, це грибок, який повзе на ваші рослини. Не тільки на ожині, ожина, до речі, не так боїться грибка, яблуні і так далі. Тобто листя бажано прибирати. І ще ми будемо мульчувати все це соломою. Та й з Богом, хай собі росте. Мирного врожаю, дебелих спин, мирного неба, до нових зустрічей. Погнали ми шкребти листя. Аля улюб.